5 років тому в цьому місці, одному з найкращих 5-зіркових готелів України – Hilton Київ, відбулась подія, яка задала гарну традицію. Традицію відзначати кращих з кращих в туристичній сфері. Спочатку був Київ і був Київ Tourism Awards. Останні роки наша організація стала більшою. Київська туристична асоціація увійшла в спілку професіоналів Visit Ukraine. Набула трансформації і премія, 5-та ювілейна, стала всеукраїнською. Зустрічайте Ukraine Tourism Awards. На жаль, цього року нам не вдалося зібрати вас всіх в одному місці і відсвяткувати цей день. Карантинні обмеження вносять свої корективи. Але передати емоції і теплі побажання ми спробуємо прямо зараз. Тож, Ukraine Tourism Awards 2020 Quarantine Edition оголошую відкритим. Рада вітати вас на головній туристичній премії року Ukraine Tourism Awards. Цей пандемічний рік вніс свої корективи в нашу звичну реальність, яка ніколи не буде, напевно, вже такою, як була. Навчив нас швидко реагувати на ті виклики, які перед нами стоять, змінювати формати, об'єднуватись з конкурентами і впевнено рухатись до розвитку українського туризму на рівні зі світовим. Впевнено можу сказати, що український туризм справився з кризою не гірше, ніж інші країни світу, а можливо і краще. І, власне, тому дуже хочеться нагородити сьогодні всіх тих людей, які працювали щодня над тим, щоб український туризм був, знаходили нові, креативні, цікаві рішення для того, щоб показати світові, що в Україні знаходимо класні рішення і рухаємось вперед до розвитку нашої галузі. Сьогодні я також дуже рада представити особливу для мене нагороду саме амбасадора «Мандруй Україною». Цей проект дозволив нам об'єднати органи державної влади, креативні індустрії, мандрівників, зірок, медіа для того, щоб розказати українцям, яка в нас чудова країна, які нові куточки ми ще навіть не відкривали для себе в попередні роки. Вважаю цей проект дуже успішним саме через те, що сотні тисяч українців долучились до нього, ділячись своїми фотографіями та мандруючи Україну. Глядачі вирішували своїми голосами, хто саме сьогодні буде достойний цієї нагороди. Я зараз представлю найголовнішого переможця, того, кого вашими голосами ви обрали. Ця людина справді дійсно зробила дуже багато для того, щоб показати всім українцям, зробити модним подорожі своїми креативними, класними фотографіями зі зйомок, якими вона ділилась в мережі Instagram та інших соціальних мережах і показувала, що в Україні мандрувати не лише модно, стильно, а також і весело. І the winner is Леся Нікітюк.
Что ты ржешь там? Что ты тухнешь там? Давайте снимем эту программу. – 2020 рік точно увійде в історію як рік заснування Асоціації готелів та курортів України. Вона об'єднала найбільших готельних гравців ринку. Ми будемо працювати для того, щоб наш голос був відчутний, щоб нас бачили, розуміли і разом з усіма гравцями ринку ми дійсно створили найкращу готельну індустрію України. Цього року разом з Visit Ukraine ми стали причетними до особливих номінацій в готельній галузі. Як президент Асоціації готелів та курортів України я рада сьогодні оголосити переможця в номінації «Відкриття року». Для участі в цієї номінації ми запрошували готелі 3, 4 та 5 зірок, які були реконструйовані або заново побудовані. Серед номінантів є ті, які почали розвивати нові напрями в Україні. Є ті, які після довгих років роботи в якості радянського готелю прийняли рішення щодо перебудови. Є ті, які розуміють, що саме в період змін потрібно впроваджувати нові формати будівництва. Є ті, які хочуть підкреслити важливість невеличких міст в готельній індустрії України. Я рада назвати переможця. Дякую. Серед готелів, які номінувалися на відкриття року, я рада щиро привітати Прем'єр-готель Одеса. Цього року організатори Ukraine Tourism Awards в номінації Go Help висунули 8 організацій і державних установ. Це ті організації, державні установи, які допомагали під час коронакризи туристичному бізнесу. Серед них аеропорт Борисполь, Центр громадського здоров'я, Український культурний фонд та Укрзалізниця, а також Міністерство закордонних справ, Міністерство інфраструктури, Міністерство культури, інформаційної політики та Державна прикордонна служба. Всі ці організації насправді варті перемоги в цій номінації, адже всі вони насправді простягали руку допомоги туристичному бізнесу. Рік був дійсно непростий. Без цих організацій він би був ще більш складним. І мені дуже приємно оголосити переможця в цій номінації, який переміг більшістю голосів, за які голосували на сайті. Це Державна прикордонна служба. Ця організація перша зустрічає туристів в Україні. Вона перша промовляє «Welcome to Ukraine». Вітаємо Державну прикордонну службу з перемогою у цій дуже поважній номінації.
радий долучитися до премії Ukraine Tourism Awards та оголосити переможця в номінації «Найкращий комплекс за містом» Platinum Spa Resort Київ. Мені, як президенту Всеукраїнської асоціації музичних подій, одному з ініціаторів створення «Мандруй Україною», дуже приємно оголосити переможця в номінації «Краща атракція Києва та Київської області» в щорічній туристичній премії Ukraine Tourism Awards. Побачивши номінантів, я зрозумів, що так чи інакше я долучався до якихось заходів, які відбувалися на цих локаціях, десь сам їх організовував. І мені дуже цінно розуміти, що організація, яка виграла, власне кажучи, в цій номінації, є прикладом для мене в тому числі, як і державні організації можуть ставати ефективними і об'єднувати в собі і величезний туристичний потенціал, роблячи величезні заходи, долучаючись до них, об'єднуючи наукові доробки, освітні, соціальну відповідальність. Вони стають флагманом і показують приклад, що державні інституції так само можуть бути ефективними. Для мене це як цінно, як для народного депутата. Як ви вже зрозуміли, то переможець цієї номінації – це є ВДНГ. І я бажаю їм не збавляти темп, який вони взяли ці роки. І, власне кажучи, ця нагорода, впевнений, є визнанням того, що вони рухаються правильним шляхом. І я бажаю ВДНГ keep going, не зупиняйтесь і тільки вперед. Я радий долучитися до номінації «Кращий гід на карантині». В номінацію війшли кращих 14 осіб з усієї України. Глядачі виділили кращу з Одеси екскурсовода, гида Алену Калатинську. Нам повезло в Одессе. У нас есть привлекательная вещь, такая как море, и в этом году мы на этом сыграли, потому что благодаря этому люди сюда приехали. У нас почали користуватися попитом в Одесі саме виїзні тури. Ми отримали велику кількість заявок з усієї України, з різноманітних ресторанів. І сьогодні мені приємно оголосити переможця цієї номінації. Ресторан української кухні з міста Рівного, який називається «Бар Макі». Я бажаю вам в цей досить складний час залишатися успішними, класними. І, звичайно, я бажаю переможцю
цієї премії постійно мати величезну кількість гостей і постійно розвивати нашу українську кухню, яку я дійсно щиро вважаю однією з найкращих і найсмачніших в цілому світі. Я дуже рада долучитись до щорічної премії Ukraine Tourism Awards 2020 та оголосити номінацію «Кращий туристичний оператор України». До цієї номінації було долучено 9 кращих туроператорів, які репрезентують всю Україну. Вони змогли показати наймальовничіші точки України тисячам українцям та іноземцям. Тож, я дуже рада оголосити переможця у номінації «Кращий туристичний оператор в Україні» у 2020 році. І переможцем стає компанія з міста Львів «Відвідай». Бажаю компанії «Відвідай» залучити ще більше туристів у 2021 році та промотувати бренд України на міжнародній арені. Вітаю всіх представників сфери туризму та гостинності і, користуючись нагодою, хотів би сказати, безперечно, цей рік був унікальним. Це рік випробувань, коли всім було складно, і вам ледь не в першу чергу. Але це також і був рік можливостей, і радий, що багато хто з вас встиг цим скористатися. Крім того, все ж таки держава звернула увагу на цю сферу не тільки з точки зору промоції, але й з точки зору допомоги. Започатковані гранти УКФу, багато хто з вас встиг отримати гранти і ще встигне отримати. Так само хотів би нагадати, що зареєстрований новий закон про туризм, і від учора почав працювати закон про 7% ПДВ, в тому числі для сфери туризму та гостинності. Користуйтесь цими нагодами і будемо за вас вболівати, будемо працювати разом. Також мені випала привілея вручити приз Ukraine Tourism Awards. Цього року в номінації «Регіональний прорив року» я сам багато подорожував і знаю ті території, які подавалися. Це в тому числі і відома дорога вина і смаку на Одещині, це Сумщина, це Рівненщина, де багато активно працюють у сфері туризму. Але, напевно, дуже справедливий вибір – це і Херсонщина. Сам там відпочивав, але не тому цей аворд вручається. Але Херсонщина дійсно зробила надзвичайно багато для того, щоб, крім відомих місць, українці відкрили для себе край Дніпра, край різних островів і можливостей для того, щоб ми дізналися, яка чарівна все ж таки є Херсонщина. Тому перемагає проект Херсонщина, регіональний прорив року «Trip must go on». What is the weather in Ukraine? I must tell you that the weather in Ukraine is really changeable. Приезжайте в Киев. Welcome to Kyiv. Welcome to Ukraine.
самый высокий маяк в Украине. Это Лемурийское розовое озеро, Катабукский каньон. В житті, як в шахматах, є певні люди, які в певний час роблять більше. Мені випала честь вручити наступну номінацію. Це Герой карантину. Майже 50 заявок ми отримали з всієї України. Ці люди та компанії, які потрапили в шорт-ліст, вже є героями. Хтось у своєму містечку, хтось у своєму місті, хтось герой всієї України. Але переможець, як ми знаємо, має бути один. І мені дуже приємно вручити цю номінацію людині, яка все своє життя присвятила промоції та популяризації одного з головних, на мою думку, магнітів України. Людина, яка цього року прийшла на допомогу цьому магніту, створила понад 30 нових маршрутів на цій локації. Людина, яка заснувала профільний заклад, майже університет, який навчає профільних гідів. А також ця людина брала активну участь в внесенні Чорнобильської зони в спадщину ЮНЕСКО. Переможець цього року у номінації «Герой карантину» Ярослав Ємельяненко. У 2020 році пандемія стала на заваді багатьом українським мандрівникам, водночас відкрила нові можливості і горизонти для мандрування Україною. Наші люди значно більше почали подорожувати Україною, і від початку проєкту «Мандруй Україною» кількість постів в Інстаграм з цим хештегом збільшилась з 4 тисяч до 97. І це лише за півроку. Дякую за участь всім, хто надіслав свої фото на конкурс. Безперечно, вони всі чудові і кожна світлина заслуговує на увагу. Також хочемо подякувати організаторам за популяризацію туристичної галузі в такий спосіб. У цьогорічній церемонії нагородження Ukraine Tourism Awards раді оголосити вам переможця номінації «Найкраща світлина мандрує Україною». Нею стала Кісіль Юлія Андріївна зі Львова, яка оприлюднила мальовничу світлину наскільного міста фортеці в Тустані. Вітаю! Сьогодні мені випала нагода оголосити переможця в номінації «На крилах надії», до якої запрошені українські авіакомпанії. Мені особливо приємно, що до номінації були запрошені саме українські авіакомпанії, які продовжували свою польотну програму та відкривали нові рейси, особливо по Україні. Мені приємно, що цей складний 2020 рік українські авіакомпанії та аеропорт Бориспіль пройшли разом. Отже, я оголошую переможця, і їм стає авіакомпанія Windrose. Авіакомпанія, яка в 2020 році запустила унікальну програму, яка об'єднує 9 українських міст. Бажаємо Windrose та іншим українським компаніям процвітання та розвитку.
Ukraine Tourism Awards 2020 завершено. Сподіваюсь, вже наступного року ми зможемо з вами зустрітись наживо. І, а вже ж, привітати один одного. Вже завтра безпосередньо ці подарунки відправляться до переможців в кожній номінації. Бажаємо вам гарного настрою, приємних свят, крутого нового року, купу туристів та, а вже ж, приємних посмішок. Побачимось!